До Львова завітав захисник Маріуполя, азовець Дмитро Козацький із позивним «Орест». Завдяки його світлинам світ дізнався про жахіття, які чинили росіяни в Маріуполі. До міста Лева фотограф приїхав не на екскурсію, а з бажанням відзняти нові світлини поранених бійців. Як прийшла фотосесія, бачив Олег Янко. Ось так, поки одні грають у волейбол, інші розминаються на медичних кушетках. Усі вони – воїни незламності, які проходять реабілітацію після важких поранень. Нині у цій залі не просто тренування. Саме тут вирішив провести фотосесію один із захисників Маріуполя Дмитро Козацький. Ці світлини бійця із позивним «Орест» облетіли весь світ. І поспішаючи сюди на зйомку, Дмитро з порога починає знімати побратимів. Шеміль воював на Донецькому напрямку, коли наприкінці жовтня отримав поранення. Зізнається, це його перша справжня фотосесія після зйомок у шкільний фотоальбом. Чи важливо зараз? Так, зараз я вважаю, все важливо, все нотувати, все фотографувати, все, бо це пам'ять, це передасться нашим дітям і нашому майбутньому. Знаєш, це те, що робиться зараз. Ну, такого ніколи ще не було, я вважаю. 20-річний Ярослав з Іванкова на Київщині пішов до тероборони, коли його рідне село окупували росіяни. Згодом став до лав Збройних сил України. На війні хлопець втратив обидві ноги. 21 грудня, на жаль, при штурмі позиції противника, під час, можна сказати, бою, наступив на розтяжку, яка була там до такої міни протипіхотної. Але там внаслідок артилерійського обстрілу вона, виходить, ось так наклонилась і все пішло по ногам. Тому ще дуже пощастило, що так, що маю змогу спілкуватися. Ярослав уважно стежить за роботою Дмитра. Він для нього приклад, як після важких випробувань можна повернутися до мирного життя. Людина, пройшовши таке, може займатися своєю справою. Тобто, ну, там вже був певний такий досвід, який Азовсталь – це не просто там. Там все було дуже непросто. А людина, вона по Женевським конвенціям, вона не може воювати. Але вона спокійно може займатися своєю справою. Це дуже велико, багато чого значить. Бо дуже багато психологічно, дуже багато поранених, які психологічно вони не можуть повернутися до свого життя. Та і для Дмитра сьогоднішня зйомка особлива. Нині це його місія – показувати світу справжніх українських героїв і наслідки війни. Військові зараз боронять наші території з усіх частин України. І тому неважливо, там, з якої частини людина, там, яка буде дивитися цю фотографію. Навіть за статистикою, зараз з кожного третього є знайомі, які або поранені, або які загинули, на жаль. І тому це просто чергове нагадування для них, що війна триває, але треба боротися далі, треба мати собі сили йти далі. Найважче, каже Дмитро, вхопити і передати через об'єктив справжні емоції воїнів. Наші там військові, звичайно, дуже сильні, тому для мене це не стало здивуванням, що люди позитивні і позитивно дивляться, оптимістично майбутнє. І це правильно, тільки так має бути. Це свідчить там або про сильний дух цієї людини, або про хорошу роботу ваших психотерапевтів. Світлини з фотосесії «Незламні люди» прикрасять стіни одного із корпусів цієї лікарні, які планують відкрити уже 11 квітня. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», марафон, єдині новини.